У Власівці Світловодського району через необережність загинув півторарічний хлопчик. Малюк грався на підвіконні, сперся на антимоскітну сітку і випав із вікна п'ятого поверху. Від отриманих травм дитина померла. Фахівці закликають батьків не нехтувати правилами безпеки і, аби уникнути трагедії, подбати про спеціальні обмежувачі – фіксатори, блокіратори чи спеціальні дитячі замки. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN.